Сезон торгівлі баштанними у Житомирі розпочався. Як не отруїтися нашпигованими хімією, ковуном чи диною, розказують у лабораторії ветсанекспертизи на житньому ринку. Тут гігантські ягоди щодня перевіряють на нітрати і радіоактивність. Основним завданням нашої лабораторії, як і всіх лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи, це є визначення безпечності і якості продукції, яка надходить для харчування людей. Перевищень вмісту нітрати в кавунах не було. На сьогоднішній день також є тенденція зниження нітрати в динях. Перед початком реалізації кожен продавець має отримати такий експертний висновок, що засвідчує безпечність продукту. Послуга платна, але ціни доступні. У нас єдині тарифи по всій Україні, які затверджені Міністерством аграрної політики. Ціна на дослідження баштанових культур – це дині, кавуни. Якщо це до 100 кг – це 4 гривні, якщо це до 5 тонн – це 16 гривень. На вимогу покупця продавець має обов'язково показати експертний висновок. На все беруть кожен день, все перевіряється дуже тщательно. Я вважаю, що на набору треба йти, перевіряти, треба дивитися. Я його їм сама, їдять діти, їдять люди. Я буду задоволенням носити, щоб мій покупатель до мене приходив і їв задоволенням. В основному питаю, щоб диня провіралася. А в нас вона провіряється, хорошо проходить. За словами завідуючого лабораторією, ветсанексперти Житнього перевіряють дині та кавуни тільки на території ринку. Взагалі зупинки, парковки, стоянки, вони не предназначені для торгівлі, і там торгівля забороняється. За межами ринку адміністрація ринку торгівельні місця не надає, за межами ринку лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи наша не досліджує ту продукцію. Виходимо на Гоголівську, питаємо, чи є у продавчині експертний висновок. Ідіть, купляйте того, у кого є експертний висновок. А взагалі дозвіл? У мене нема, на що він мені. Як сказав? Хазяйки є. Вона мене попросила постояти півчаса. Я стою. Ми стоїмо, нікого не трогаємо. А є у вас експертний висновок на цю продукцію? Все до хазяїна. Дозвіл на торгівлю теж у хазяїна? Так. Да. Звичайно, у таких місцях у продавців немає не те, що експертного висновку, але й навіть дозволу на торгівлю. Тому ветсанексперти наголошують – ви купуєте на свій страх і ризик.